До вашої уваги пропонуємо лот жіночого спортивного взуття Giuseppe. Розмірна сітка йде від 36 по 41 розмір включно. Модельки досить цікаві, сучасні. Лот складається з 20 пар. Ціна за пару 16,90 євро. Такого от формату. Чекаємо на ваші замовлення. Будемо раді до співпраці. Загально лот виглядає ось так. Контакти є в нашому Viber групі, а також на YouTube каналі.